Піде на рибалку та вирощуватиме улюблену полуницю. У Дніпрі з лікарні виписали 11-річного хлопця, якого наприкінці грудня поблизу Кам'янського збив потяг. Шанси на життя були мізерні. Лікарі понад місяць боролися за життя Костянтина і ось нарешті його виписали. Як почувається хлопчик та які має плани? Далі у сюжеті. Костя виходить до журналістів з посмішкою. Здравствуйте всім. Наскільки дивовижна історія його порятунку та зцілення, скоріше за все, Костя усвідомить лише згодом. Після тривалого лікування та справжньої боротьби за життя він знову на ногах та мріє про рибалку. Чого хочеться більше всього? На рибалку. Торік, наприкінці грудня, 11-річний хлопець потрапив під потяг між Кам'янським та селом Українка. Він повертався додому та йшов найкоротшим шляхом, бо поспішав того дня на допомогу мамі. Однак не дійшов. Костю збив потяг з численними черепно-мозковими травмами та забоями внутрішніх органів. Його доправили до обласної дитячої лікарні. По касанню поїзд основний удар наніс іменно в область голови. І після цього дитину відкинуло, і в нього ще були повреждення внутрішніх органів. Звісно, ніхто не давав ніяких прогнозов на его дальнейшую жизнь и вообще его физическое состояние. Ребенок поступил к нам в больницу, провел почти 10 дней в состоянии искусственной комы, на аппаратной вентиляции. Ребенком занималась целая команда наших докторов. Трагічна історія хлопця не залишила байдужими українців. Вони підтримували родину і морально, і фінансово. Мама Кості каже, увесь час, поки медики боролися за життя дитини, вірила у краще. Ми не думали, але ми вірили, що все буде добре, і Костя буде самостійно ходити. І у нього такі плани на життя. Просто це чудо. Нині Костя будує плани. Біля будинку хоче висадити полуницю і зібрати гарний врожай ягід. Утім, поки до весни ще є час, піде в школу. Медики кажуть, його стан здоров'я вже дозволяє повернутися до повноцінного життя. Після виписки хлопчик на залізничній колії вже ні ногою. Тим паче на місці трагедії безпечний перехід для місцевих і досі не обладнали. А отже, трагедія може повторитися. Юлія Демченко, Open News, телеканал «Відкритий».